Запалю подоконную лампадку, закрою двери, вікна на замок, та ганько стане на коліці. Я помолюсь за долю всіх діток, я помолюсь за Україну, за маму, тата, всю рідню, за землю милу і красиву, бо я усіх їх так люблю. Для мене доля України – це доля багатьох сімей, хай будуть всі вони щасливі, хай будуть у них по 5 дітей, і медицина стане безкоштовною, безкоштовне буде навчання. Зроби так, Боже, милосердний, щоб мать не кидала дитя. Нехай нас війни не буде, а той страшний голодомор не повториться ніколи, і снід не перене кордон, а не повториться ніколи, чорнобий стигій і Афган. Спаси нас, Боже, і помилуй, а на землі настане рай, у небі хай співають птиці, а на землі росте трава, і сходить сонечко щоранку, на квіті світить роса, а на землі не буде сирот, собак бродячих і котів. І хай живуть в добрі і мирі всі люди, звірі і птахи. О Боже, я тебе благаю, молю, прошу за всіх діток, ти самотній, я це знаю, лети молитва до зірок.